перший раз у перший клас. Хвилюючий день для першокласників сьогодні і в мукачівських школах. У школі імені Духновича розпочали з привітальних слів. День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надії. Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає поріг школи. Тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками. Тих, хто щоденно віддає їм знання та тепло своїх сердець. Як і було обіцяно, цього року на урочистостях не були присутні міські чиновники. Творчий подарунок для малят та всіх присутніх став справжнім сюрпризом. Третьокласники спільно із старшокласниками сьогодні підготували чуттєвий номер. Моє ім'я Степ Широкий. Ціле літо я чекала, їла кашу вилостала, щоб попелю був великий, не спадали чилевики. І ось пролунав перший дзвіночок. Для тих, хто іде у перший клас, подія, що слугує для них початком нового етапу життя. Ті, хто навчається вже не перший рік, також вітають першачків. Бажаю першокласникам гарного навчального року, щоб вони гарно вчились, звичайно, і терпіння їхнім вчителям. 11-класникам побажаю успіхів при завершенні навчального року, успішно здати ЗНО, щоб здійснилися їхні мрії, поступили у ті навчальні заклади, які мають бажання, здобули ті спеціальності, які потрібні суспільству, і щоб мали змогу мати таку спеціальність, за допомогою якої, від якої би отримали як душевну насолоду, так і фінансову. 1 вересня – день, до якого батьки готувалися не лише морально, а й фінансово. Адже навчання дітей іноді перетворюється на справжнє випробування для батьків. Саме дороге – це був костюм. Концтовари ми купили в інтернет-магазині набагато раніше, десь за 2-3 місяці до першого дзвоника. А так, в принципі, ми брали все по чуть-чуть. Після урочистостей діти вже сіли за парти, щоб провести перший урок.